Кримські спогади або 6 років анексованого життя. В одному із запорізьких кінотеатрів всі охочі могли переглянути стрічку «Крим нескорений». Документальний фільм виробництва «Радіо Свобода» створили до другої річниці анексії півострова. Його головні герої – свідки та учасники подій лютого березня 2014 року. Громадські діячі, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, правозахисники та журналісти ділилися спогадами про те, як у Криму протестували проти окупації. Фільм сам по собі приурочений дню проголошення Автономної Республіки Крим в 90-му році. Це було 20 січня, а 21 січня вважається, що це день АР Крим, Автономної Республіки Крим. Фільм для взагалі широкого загалу, насправді. Там немає, даруйте, жорстоких якихось сцен із кров'ю. Тобто для повністю широких кіл, для тих, що пам'ятали, що як нам важко дається наша незалежність. Серед глядачів кінострічки були і вимушені переселенці з Кримського півострова. Показували фільм і у запорізьких школах. На мій погляд, зважаючи на те, що, як кажуть, історія учить, що нічому не учить, але я вважаю, що цей фільм дуже важливо передивлятися для того, щоб розуміти, що відбувалося тоді, що відбувається зараз і які причинно-слідственні зв'язки у цих подіях. А для того, щоб зараз, зробивши висновки, розуміти, куди ми йдемо далі.